Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні юрист, співробітник Українського інституту національної пам'яті пан Сергій Рябенко. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго дня. Очевидно, що говоритимемо ми з вами сьогодні про, ну, напевно, дуже важливу тему, і щодо якої відгукуються дуже різні верстви населення, прошарки, ми можемо класи по-різному називати себе і наших співгромадян. І тема, яка, безумовно, ще, ну, найближчим часом всіх нас хвилюватиме. І не так сама, можливо, проблема, а варіанти її вирішення. Говоритимемо сьогодні про, можливо, навіть нове досить поняття і в правовому полі, зокрема, про декомунізацію. Почнемо, зокрема, з того, от яка дефініція, яке визначення цього поняття зараз. Що таке декомунізація, що нам слід розуміти під цим? Ну, загалом, якщо брати правову сторону проблеми, то в законодавстві, незважаючи на ухвалений пакет законів, які встигли вже і журналісти, і в суспільстві охрестити як декомунізаційними, визначення самого поняття декомунізація в законодавстві немає. Тобто, якщо його загалом спробувати дати, це визначення, то очевидно, що це таке багатопланове явище, яке мало би включати в себе і певну оцінку з боку держави, державних органів, суспільства загалом, подій нашої нещодавної історії, радянського комуністичного режиму, надання певної оцінки тим подіям, тим постатям, тим, можливо, міфам, постулатам, на яких базувався цей режим. Засудження тих злочинів, тих злочинних діянь, які були вчинені проти українського народу в період комуністичного режиму, і діячами комуністичного режиму, і вищим керівництвом радянської держави, і радянської України в тому числі. Особливо це стосується першої половини ХХ століття. Ну і третій елемент, як на мене, який мав би, яким мало би охоплювати це визначення, це те, що державі робити з усім цим спадком. Не тільки у вигляді матеріальної культури, як то пам'ятників, топоніміки, назв, так і цілого спадку радянських міфів, радянської історії і всього такого іншого. Тобто держава і суспільство мали би певним чином оцінити все це і вирішити для себе, що вони з цього спадку можуть взяти в майбутнє і для побудови нової держави, а що потребує залишення у минулому і засудження для того, щоб воно в майбутньому не повторювалося. Як ці так звані декомунізації сприятимуть закони прийняті? Власне, про що ці закони? Ну, загалом, я думаю, що закони – це якраз той поштовх, якого нашому суспільству не вистачало у ці 24 майже роки існування незалежної держави Україна для того, щоб дати раду з усією радянською спадщиною. Загалом, якщо говорити про закони, то це 4 закони. Перший з них стосується засудження комуністичного і нацистського режиму і заборони пропаганди їхньої символіки. Другий закон, дуже тісно пов'язаний з ним – це вшанування і визнання на державному рівні борців за незалежність України, в якому констатується, що держава Україна все ж таки це не є чимось таким витвором 91-го року, який виник на порожньому місці, а навпаки цій події, цим проголошенню незалежності, а де-факто в законі йдеться навіть про те, що це було не проголошення, а відновлення незалежності, що цьому передувала ціла низка подій, ціла низка дій певних структур, організацій, осіб, які боролися саме за те, щоб незалежна Україна відбулася. Ще два закони, вони стосуються увічнення перемоги у Другій світовій, перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тобто на законодавчому рівні скасовується радянська дефініція «Велика вітчизняна війна», яка, тим не менше, може застосовуватись в позазаконодавчому полі. Але вводиться вже поняття «Друга світова війна», поняття «перемога над нацизмом», що є більш правильно, ніж термін «перемога над німецько-фашистськими загарбниками», який існував в законодавстві донедавна і на рівні деяких підзаконних актів ще існує. Чому, до речі, таким популярним було це визначення фашизму і фашист? Все ж таки це італійська ідея, ну, тобто це конкретні абсолютно речі. Фашистських організацій і партій існувало в Європі, здається, в 30-х роках дуже багато і в дуже відомих і популярних розвинутих зараз країнах. Здається, і в Британії навіть була
Саме так. Я думаю, що тут популярність цієї назви і певна тяглість до цієї назви, в тому числі і в незалежній Україні, вона спричинена тим, що ось цей термін активно використовувався і радянською пропагандою, і радянською, в тому числі, і деякими законодавчими актами. Тобто, з певних причин керівництво Радянського Союзу, представниками історичної науки тогочасної, було невигідно висвітлювати і досконало розбиратися в певних історичних подіях, які призвели до Другої світової війни. Зрештою, партія Гітлера була націонал-соціалістична. Саме так, і, саме власне, так. Цей соціалістичний, ця приставка, вона не дуже корелювала із... Так, і тут виникали знову ж таки запитання, що з одного боку Радянський Союз будував комунізм і в назві, і комуністичної партії теж, і в програмних документах використовувався термін соціалізм, і тут же ж навіть навпаки гітлерівська партія, проти якої ми там начебто дуже сильно боролися завжди, там, за мир і так далі, але вона теж містить це визначення соціалістичне. І тому в радянські часи народився такий гібридний термін, недолугий, як гітлерівську партію почали називати не націонал-соціалістична, а націонал-соціалістська. Угу. Тобто, начебто, що в них не зовсім там якийсь правильний цей соціалізм був. І тому під це все підводилась певна база, в тому числі ідеологічна, для того, щоб обґрунтувати, а як це так сталося, що і там начебто соціалісти, і там соціалісти, але тим не менше. Яка вже є реакція, зокрема, на ці закони? Тому що так званий ленінопад, який хаотично, не хаотично розпочався ще з 13-го року, так і з повалення в Києві пам'ятника Ленінові, все ж таки це вже було приведення в дію законів, яких іще не було. Я не знаю, це з правової точки зору, чи когось можна за це притягнути до відповідальності, чи не можна. От як це розцінюватиметься? Загалом, якщо брати таке явище, як ленінопад, то його можна характеризувати як реакцію суспільства, саме низову ініціативу, на певні подражники, тобто певні символи ось цього окупаційного, тоталітарного комуністичного режиму. Я навіть більш ніж впевнений, що пам'ятники Леніну ввалили не стільки тому, що вони символізували собою саме комуністичний режим, як те, що це були такі собі маркери, якими імперська Росія в тій чи іншій формі, як би вона не називалася, чи Росією, чи Радянським Союзом, чи Радянською Росією, чи Царською Росією, позначала територію. І що для суспільства, для ось цієї низової ініціативи, для людей це символізувало саме не стільки комуністичний, скільки окупаційний режим. І тому, враховуючи події Євромайдану, який одне з гасел якого і було саме от позбавлення оцього комплексу постімперськості, прив'язки до цих імперської поповини, назвемо це так, це і була реакція на усі подражники, на усі символи. І тому Леніна валили от саме як символ окупаційного режиму більше. Щодо цього, звісно, дуже багато спекуляцій. І самі так звані декомунізаційні закони, цей пакет, і самі вже практичні речі, так, які відбуваються, цим дуже вдало, напевно, вдало в лапках або без лапок можна говорити, спекулюють і українські іноді ЗМІ у тому числі, про те, що от це ж наша пам'ять, це частина історії і так далі. Як зробити декомунізацію на рівні ментальному? Очевидно, це набагато важче, ніж просто повалити пам'ятники і прибрати назви. Саме так. Я думаю, що на ментальному рівні для того, щоб зробити ось цю декомунізацію, це мала би бути відповідна державна політика, яка не тільки проводилася би в тому, щоб дати раду з топонімікою, з пам'ятниками, з символами, з римами символами ось цього режиму, хоча це теж, на мою думку, важливий аспект, але мала би бути програма, починаючи з дитячого садочка і закінчуючи дорослим життям, щоб людини в голову вкладалися відповідні меседжі, повідомлялася інформація, розкривалася правда, спростовувалися ось ці всі радянські міфи про Радянський Союз, радянський устрій, комуністичну партію, діячів радянського режиму. Ви дійсно праві в тому, що на темі декомунізації досить таки активно деякі і політичні сили, і громадські діячі
лівого спрямування здебільшого, і засоби масової інформації деякі, і деякі закордонні історики, на жаль. Також... До речі, реакція на Заході є якась? Тому що тут же дуже, дуже тонка межа, от ми кажемо про свободу слова останнім часом, ну, не менше, ніж там 5 років тому, що дуже важливо мати право висловлювати свою думку. Ну от я умовний, я хочу там підтримувати якусь умовну комуністичну ідеологію. І виходить, що мені це забороняють, ну просто тому, що так. Ну, насправді ви не зовсім праві про те, що забороняється комуністична ідеологія. Ну, я це так розумію. Так, насправді, так. Логіка закону в тому, що жодна ідеологія, навіть комуністична, навіть ще якась, вона законом не забороняється. Забороняються певні символи, які стосуються саме тоталітарного комунізму. Це, до речі, повністю іде в руслі відповідних документів, які приймалися і міжнародними організаціями, членом яких є Україна. Це і ПАРЄ, це і ОБСЄ, це і Європарламент, членом якого поки що Україна не є, але враховуючи задекларований курс, що Україна в майбутньому хотіла би стати членом Європейського Союзу, то не зважати на думку Європарламенту, в тому числі, напевно, було б не зовсім правильно. Тобто ці закони не суперечать міжнародним... Закони загалом не суперечать. Навіть я більше скажу, що навіть відповідальність за публічне використання певної символіки, вона існує не тільки, це не є українським якимось ноу-хау. Вона існує, якщо брати символіку нацистського і комуністичного режиму в досить-таки багатьох країнах Східної Європи. Наприклад, в Німеччині, в Австрії найбільш яскравий приклад, це дві країни, в яких націонал-соціалістичний режим існував найдовше. Там є спеціальні статті Кримінального кодексу, в яких передбачено, що символіка організацій, які визнані неконституційними, вона не може публічно використовуватися, навіть людина, якщо її використовує в публічному просторі, так само може нести кримінальну відповідальність. Тобто в Німеччині рішенням Конституційного суду і комуністичну партію Східної Німеччини колишньої, і націонал-соціалістичну партію Гітлера, вони визнані як неконституційні організації. Тобто був навіть такий досить курйозний випадок в 2013 році, коли якийсь студент там десь в гуртожитку, де вони знімали приміщення, хтось побачив, що начебто в вікні вони виставили якусь репродукцію портрета Гітлера і сигналізував поліцію. То була ситуація, коли поліції довелося штурмом брати це приміщення для того, щоб вилучити цей портрет. Тому що він розцінювався як пропаганда націонал-соціалізму, що було заборонено. Добре, після паузи ми продовжимо. Юрист і співробітник Українського інституту національної пам'яті пан Сергій Рябенко є гостем нашої студії. Говоримо про декомунізацію і, зокрема, хотілося би поговорити про міфи. От ми вже трошки зачепили оці лякалки, які поширюються в інтернеті, в телевізорі, в радіо, в різних засобах масової інформації. Так чи інакше про те, що ну, від цього хтось такий постраждає. Які основні міфи ви би відзначили і спростували їх от зараз тут? Ну, що стосується міфів, умовно я би їх розділив на дві таких групи. Перша група – це, ну, умовно, знову ж таки, назвемо їх як міфи, що стосуються ідеології і історії, а друга група міфів – це те, що стосується саме безпосередньо виконання вже прийнятих законів. Якщо брати ось цю першу умовну групу, найчастіше повторюваний міф – це про те, що старше покоління, яке зродилося і виросло під час Радянського Союзу, що воно начебто все поголовно в нас любить радянську владу, компартію, Сталіна, Леніна, що воно не сприйматиме декомунізацію, що це залиште в спокої ось цих бабусь, дідусів, дайте їм померти спокійно, вони не сприймуть, вони не будуть згодні, там це розбурхування і тому подібне. Другий часто повторюваний міф з цієї першої групи – це про те, що так, Радянський Союз, беззаперечно, був там дуже поганим, але це все рівно це наша історія, це наші пам'ятники, не можна там нічого робити з цими пам'ятниками, з цими назвами, було ж і переписувати хороше. Історію, було дуже багато так хорошого, висловлюються аргументи, там в когось була там ковбаса по 2,20, в когось була там робота, в когось хтось займав певну посаду. Хтось мав 25 років в Сибіру. Хтось мав 25 років в Сибіру, беззаперечно. Тобто це такі два найбільших міфи з цієї першої групи. Ну, що можна сказати стосовно цих міфів, стосовно спростування їх? Ну, по-перше, якщо почати з другого міфу про те, що це наша історія, що не можна її чіпати,
що хай ці пам'ятники там собі стоять, дуже показовим в цьому випадку є приклад тої ж Німеччини, в якій після повалення гітлерівського режиму внаслідок перемоги антигітлерівської коаліції була проведена досить таки широка політика денацифікації. І всі пам'ятники, всі топоніми, які були пов'язані з діяльністю Третього Райху, з прізвищами діячів НСДАП і гітлерівського режиму, вони були усунуті з публічного простору. Тобто, без обговорень публічних? Особливо без обговорень, так. Тобто були прийняті закони, звичайно, це була позиція антигітлерівської коаліції, що такі закони мали бути прийняті, і нова влада, особливо Західної Німеччини, вони ухвалили такий пакет законів, провели денацифікацію, усунули навіть по процедурі люстрації, тої ж, і не тільки люстрації, і певних осіб, ключових осіб, які ще на той час були живі і займали певні посади в державному апараті, усунули їх від влади, встановили певні запобіжники від того, щоб оці колишні високопосадовці потрапляли до силових структур, до армії, до судів, до прокуратур, до вищого керівництва держави. І знову ж таки, напевно, певна частина суспільства німецького тогочасного так само думала, що це там наша історія, що там було багато хорошого. От, наприклад, Гітлер будував автобани, Гітлер подолав безробіття, що прийняв там Німеччину в 32-му році там після кризи там з інфляцією, з безробіттям, а подолав безробіття, там безробіття не було, всі отримували там якісь гарантовані виплати, якісь там продуктові пайки в тому числі. Ну, але знову ж таки, тут не можна говорити про те, що хтось, якщо він будував автобани і боровся з безробіттям, що ми не повинні закривати очі на злочини, які скоювалися тим режимом. Ну, тут теж будувалась Байкало-Амурська магістраль. Теж будувалися концтабори, здійснювався Голокост. Дніпро ГЕС будувався, так, зрештою. Так, так. Ну, зрештою, якщо брати навіть аспект не стільки нацистський, скільки радянської влади, то ще один дуже часто повторюваний міф, що от завдяки радянській владі і особисто Сталіну, як деякі кажуть, що у нас є Дніпро ГЕС, у нас є заводи, у нас є там ще якісь виробництво. Та я більше, але що ми додамо, багато є аргументів, що завдяки цьому у нас є Закарпаття, у нас є Галичина, у тому числі у нас є Крим завдяки радянській владі, який зараз окупований. Ну, стосовно Криму, Закарпаття, давайте я трошки пізніше це прокоментую. А щоб закінчити тезу вже з будівництвом, то знову ж таки, якщо подивитись на інші країни світу, то вони так само будували електростанції, заводи, фабрики, і їм для цього не потрібен був ні ГУЛАГ, ні колгоспи, ні Сталін на чолі держави, ні політичні репресії, ні інші все, що супроводжувало діяльність цієї радянської влади. І потім, знову ж таки, другий міф, що Сталін щось особисто будував. Насправді, Сталін нічого особисто не будував. Будували той же Дніпро ГЕС, наприклад, за ідеєю закордонних інженерів, закордонних спеціалістів, яких за гроші, які були виручені, в тому числі і за продаж зерна, яке держава за безцінь або взагалі безкоштовно вилучила у селян. Ці всі інженери робили проєкти. Обладнання здебільшого також закуповувалося за кордоном, а працювало на цьому будівництві місцеве населення. Знову ж таки, або за копійки, або, знову ж таки, добровільно-промислово, що спускалася рознарядка, що от стільки-то людей потрібно і все. І тому казати, що тут велика якась заслуга радянської влади, і що без радянської влади ми б не побудували електростанції якоїсь, ну це, як на мене, це нонсенс трохи. Щодо об'єднання території, от уже ми зачепили це. Щодо об'єднання території. Чи приєднання. Так, ще один черговий радянський міф, що начебто от без Сталіна, без радянської влади не відбулося б об'єднання українських земель. Насправді, якщо заглибитись в історію, то перше об'єднання українських земель в 20 столітті відбулося в 1919 році після підписання Акту Злуки. І якраз радянська влада перша разом з польською тодішньою владою і розділила Україну на Західну і на Східну. Це такий собі Андрусів другий. Так, другий Андрусів, по суті. Тобто, ну, Бесарабія там була на той момент вже окупована і північна буковина Румунії, там вже це питання там сильно якось не вирішувалося на той момент. А от що стосується західноукраїнських земель, Східної Галичини, Волині, частини Поділля, то 21-й рік, Ризька угода,
Тобто дуже чудово дві держави на той момент розділили українські землі, і потім з певних причин відбулося приєднання. У нас не так багато часу. Ще є одна тема, яка стосується теж декомунізації, це зміна назв міст, вулиць і так далі, тобто топоніміка. Є кілька великих міст, обласних центрів, які доведеться, очевидно, перейменувати. Чи буде враховуватися думка громади в цьому плані? І чи є вже якісь конкретні ідеї, ну, наприклад, які ви вважаєте адекватними, тому що ми можемо знову копатися десь в історії, і там, наприклад, з Кіровоградом дуже така неоднозначна ситуація. Повертати йому Єлисаветград назву, ну, тобто з комуністичного в царський, так, з одного в другий. Щодо назв населених пунктів, закон передбачає, що загалом ініціатива має виходити саме від територіальної громади, від мешканців конкретного населеного пункту. Тобто встановлюється певний термін, протягом якого органи місцевої влади, державні адміністрації мають організувати громадські обговорення. В якій це формі має відбутися, тут уже кожна рада і кожен орган вирішує для себе. Тобто, напевно, якщо це маленьке якесь село, то недоцільно там робити якийсь референдум, а достатньо просто якісь там опитування думки місцевого населення. Якщо це велике місто, то можуть бути інші формати. І загалом протягом цих 6 місяців мають бути акумульовані і проаналізовані пропозиції саме мешканців населеного пункту, громадських організацій, можливо, істориків, краєзнавців. Ну, очевидно, в першу чергу за участі істориків. Звичайно. Ну, історики, ми вважаємо, що історики, краєзнавці, якщо вони мешканці цього міста, то вони є також частиною територіальної громади. Декомунізація 91-2013, ми можемо вже такий, все ж таки, ну, певний етап відзначити, то, що відбувалося до повалення пам'ятника Лені нові у Києві. Наскільки та лінія, вона, от лінія, де ця декомунізація, ну, частково або повністю була проведена за період перших 20 років незалежності, ну, вона відповідає десь настроям населення, я не знаю, розуміння їх майбутнього України і розуміння себе українцями. Чи означають щось ці пам'ятники насправді? Чи може це просто рудименти минулого, і саме де стоїть пам'ятник, це ніяк не впливає на людей, які там живуть? Насправді впливає. І те, що стоїть пам'ятник, і те, що до 2013 року ось ця декомунізація відбувалася здебільшого стихійно. Тобто або десь стихійно там валили цей пам'ятник, або навпаки там місцева рада, не чекаючи якоїсь вказівки, приймала рішення про його демонтаж, або зверталася з пропозицією до Верховної Ради про перейменування там міста, яке має в своїй назві там ті ж елементи комуністичної пропаганди. Тобто тут можна сказати, що загалом, напевно, ця декомунізація, яка відбувалася, будемо казати, не була врегульована в законодавчому полі належним чином, вона якраз і була виявом оцієї низової ініціативи. Тобто там, де місцева громада хотіла, щоб цей пам'ятник там Леніну чи Дзержинському, чи якомусь іншому радянському діячу не стояв на їхній центральній площі і тиснула різними способами на свою місцеву раду, то ця місцева рада і відреагувала певним чином на запит суспільства і приймала ті чи інші рішення. Так само з назвами міст, здебільшого це стосується західних областей України, але тим не менше можна згадати і приклад зі Сходу, тобто той же Маріуполь, який до 90-го року мав назву Жданов, той же Готвальд в Харківській області, який зараз називається Зміїв, ну і зрештою Луганськ, як один з обласних центрів, якому повернули історичну назву після назви Ворошиловград. Тобто тут, скоріше за все, на той момент ця декомунізація, вона дійсно відповідала настроям суспільства, в тому числі і на Сході. Далі вже з різних причин, звичайно, цей процес де уповільнився, де загальмувався, а де взагалі відбувся відкат. Що таке Україна єдина? Ну, запитую вас не як юриста, звісно, ви можете дати визначення якесь юридичне, правове, але от в тому контексті, зокрема, в якому ми сьогодні говорили про Україну, в контексті декомунізації, наявності або відсутності пам'яток різної форми взагалі і різного роду комуністичного режиму.
Ну, я думаю, що Україна єдина – це в першу чергу суспільство, яке об'єднане певними спільними цінностями. Тобто, можливо, однією з цих цінностей і буде спільна позиція суспільства стосовно оцінки оцього радянського минулого, оцінки злочинів, які здійснювалися під час цього комуністичного режиму, і оцінки того, що не весь спадок Радянського Союзу, який дістався незалежній Україні, варто брати з собою в минуле. Тому що, якщо ми беремо цей спадок в повній мірі собою в минуле, ми ніяк не застраховуємо себе від цих рецидивів і від того, що в майбутньому ось ці злочини можуть повторитися. Ну, нам часто кажуть, що це не на часі робити. На часі? Я вважаю, що на часі, і не те, що на часі, а ми запізнилися на 23 роки з цим. Загалом, це теж ще один черговий міф про те, що це не на часі, давайте ще почекаємо. Але якщо так чекати, то в нас в країні завжди, як не битва за урожай, то криза, як не криза, то війна, як не війна, то ще щось. І якщо апелювати до цих аргументів, то це не буде зроблено ніколи. Дякую вам за участь у нашій програмі. Сергій Рябенко, юрист, співробітник Українського інституту національної пам'яті, був гостем нашої студії у програмі «Україна єдина». На все добре.